Ви коли-небудь бували маленьким? А ваші діти? Напевно, бо якщо ви або вони народилися в 90-х, то неодмінно повинні були пам'ятати 4 букви Sega, які має пам'ятати кожен. Адже і картриджі, які свого часу полюбилися чимало кому з підлітків, сучасній молоді навряд чи будуть цікавими. Хоча ті, хто навіть в цей час фанатіють від ретровейв та синтвейв культури, досі пам'ятають ті часи, коли ганяти Соніка або тицяти всі підряд кнопки, аби Сабзіро вгатив Скорпіону по черепу, було абсолютно нормою в житті кожного підлітка того часу. Сьогодні мова піде про деяке творіння за мотивами всесвітові Діснея. І, мабуть, єдина перевага цієї іграшки над тим, що японці деякі свої ігри тупо злизували з мультфільмів Walt Disney, вона ніде не згадується серед фонотеки мультфільмів від самої студії. Як ви вже здогадалися із назви, мова піде про World of Illusion за участю Мікі Мауса та Дональда Дака. При цьому, якщо сама гра просто кишить відомими героями всесвітньо відомої студії, дещо в ній врешті-решт збуджує інтерес більш детально та ретельно розібрати гру до пікселя. Біля мікрофону Ілля, бо ні з ким більше і нізя. Ви на каналі New Media World. Адже, як завжди, в коментарі можуть набігти якісь мамці ноунейми з розумом золотої рибки, волаючи «Мікі Маус, дитяча тема!». Ну, навряд чи можна охрестити ім'я героя, завдяки якому в Америці під час Другої світової війни ловили німецьких шпигунів, дитячим. Що, звичайно, ідея все таке інше, але оскільки Мікі Маус та його міньйони комічні герої, то й самогляд цієї гри мусить і має право бути розібраною досконально, навіть в такому образі. Гра вийшла аж у 1992 році завдяки корпорації Sega, вони ж і виступили видавцями. У тому ж році її вже встигли оцінити Японія та Євросоюз, а у 1993-му Сполучені Штати та Канада. І вона найбільш мене приваблює, ніж Батхьортова фантазія, яка спалила мені дубцю в дитинстві. Що стосується гри, то вона виступала як продовження першої частини Castle of Illusion, де Мікі Маус рятував свою крашиху Міні від якоїсь там місцевої баби-яги. Сама гра непогана, та й ремастер на 4-ту плойку залітає під філіжанку аж бігом, але тут замість одного замку, сповненого ілюзіями, завезли розробники цілий світ оживаючих казок, але про нього окремо. Дональд Дак натомість з'являвся у грі Quackshot, в якому він вирішив примірити на себе гібридну роль Індіани Джонса та Сергія Лаврова заради пошуків скарбів у різних країнах. Гра завантажується, і ми бачимо середньої деталізації лаштунки театру, де пробігаючий спанієль Гуфі представляє нам всіх учасників цього типу шоу Фурі. Тут з якогось дива за занавісою врубають прожектори, а Мікі Маус та Дональд Дак перед виставою схоже, що гасилися з нічним змієм з Людей Ікс, а тому в його стилі телепортуються на старт-скрін, заради того, аби викликати в тебе клікбейт на кнопочку «Старт». За сюжетом Мікі та Дональд вирішили програтися в таку собі помість Гаррі Поттера та Девіда Блейна, а тому за якимось чином почали репетувати ввечері. Мабуть, обох викинули з будинків їхні стервочки. Шаманили вони шаманили, але тут Дональд почув голос Ольги Скабєєвої і, аби не знудило, звалився, зачепивши якусь дуже стару шафу. Він запропонував використати її в їхньому номері, але Мікі сказав, що тут якась фігня. Запашок поганий. Дональд натомість відчинив шафу, і вони обидва кудись полетіли у безодню. Виявляється, що шафа – це портал до зачарованого світу, який змінюється на очах, а місцевий свинарчук, який схожий на смертежера, який проковтнув Порошенка, ставить перед ними умови. Хочете додому, знайдіть мене і дайте копняків. Ну ок. До речі, тут варто поговорити за натуру Дональда Дака та чому він вчинив як дебіл. З моменту його появи він був зарекомендований як герой, володіючий буревним та пробивним характером, чого не має Мікі Маус. На протязі чималої кількості епізодів Дональд демонстрував, що він не любить мишеня, і в мультфільмі «Час симфонії» це підтвердилося, коли Мікі Маус відкрито погрожував йому револьвером. Насправді не можна дійти спільного висновку, як наразі відносини між ним та Мікі, оскільки наразі вони як Наруто та Саске чи щось таке подібне. Як пруф можна довести, що згідно Вікіпедії, Дональд Дак – качур, а отже дорослий чел, тоді як Мікі – мишеня, тобто студент.
І дуже вже незрозуміло, як Дональд Дак, типу дорослий зрілий тип, досі не одружився зі своєю біч Дейзі, да? В них громадянський шлюб чи що? Коротше, чорт його зна, ну його в сраку. Виходить, що сам Дональд Дак теж каченя, тільки більш доросліший, ніж його небудь. Гра стартує, і під погляд хробака з мультику «Аліса в країні чудес» ми потрапляємо на перший рівень – Зачарований ліс. Щодо рівнів, до речі, тут теж все ніфіга собі. І в Мікі Мауса, і в Дональда Дака, та навіть для обох гравців присутні свої набори рівнів. Про них будуть свої вставки у потрібні моменти, відзначимо лише, що в кооперативі останні 2 рівні перед босом будуть цілком і повністю проходити у шахті. Тоді як грати окремо через ліс проходити доведеться вдвічі. Розберемося тепер, за рахунок чого головні герої відбиватимуться від морських зірок, комарів в льотних шоломах, собакоголових павуків та інших VHS-них мутантів Діснеївської мозкової станції. Відповідь – плащем, який теж зачарований. Звідки вони взялись у грі, нам, звичайно, не розкажуть, проте близько 1,5 години змушуватимуть дивитися, як вони взмахом чарівного плаща перетворюватимуть мультяшного орла на милу синичку. Ну добре, ось ми пройшли шахту і нарешті зустрілися з павуком, який запам'ятався мені особисто тим, що він лютий фанат флексу, підараша та блістящих. Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой. Та оскільки ми його не взлюбили, як надувні цицьки Семенович, ми його легко перемогли і заволоділи скринею, в якій зберігався сувій із закляттям. Закляття називається Алаказам, і ні одноіменного покемона воно не викликає. А викликає воно Летикилим, та й взагалі надалі його функціонал буде оновлюватися новими різноманітними ефектами, про які тільки мріє українська битва екстрасенсів. Викликали ми Летикилим, пролетіли небо, і далі розпочинається справжня командна робота. Справа в тому, що іграшка зроблена за принципу «страждає один, страждають всі». А тому, якщо ти на горі, а твій дружбак внизу, кинь йому мотузку та затягни нагору. До речі, в цьому плані видно, що з цих двох Дональд Дак значно сильніший за Мікі Мауса, але при цьому саме йому вдається застрягати свою сракою гриль в звужених проходах. Саме тут і пихтітиме мишеня в спробі витягти свого пернатого кента. Також в цьому рівні вперше демонструють, які пригоди чекають героїв поодинці. Мікі Маус видирається нагору в грозову курва погоду, тікає з-під овалу в печері, уникаючи каменепаду, а Дональд Дак спускається по бурхливій гірській річці. Є в цій грі навіть один момент, коли я в свої 26 років ледь не заробив собі сиве волосся на ковчику. На передостанньому рівні Мікі та Дональд фактично потрапили на небо. Мені теж подекуди в голові прокрадалася думка, що вони раптово померли обоє, бо це ж бляха світ ілюзій! Вірте чи ні, але цей передостанній рівень я порівняв з тим, як мала виглядати техніка з аніме Наруто Цукуйомі у реальності. Провігши наостанок гамму до мажор на клавішах фортепіано, які чомусь парували у небі, ми зустріли другого боса. Пам'ятаєте, як у третьому Dark Souls'і були такі собі противники, як глибинні диякони Московського патріархату? Так от, тут теж є такий аналог у вигляді статуї дракона, з якою будуть відвалюватися маленькі дракончики. І щоб отримати перемогу, їх всіх треба повторно перетворити на каміння. 6 разів макнувши свою чарівною носовою хустинкою, ми прокачуємо своє закляття і йдемо далі. В цей момент я останнім часом рекламую своїх друзів, від яких я у захваті, і яких рекомендую всім. Але на сьогоднішній час я вас закликаю донатити на підтримку Збройних сил України. Адже завдяки їм ми зараз в деяких відносно безпечних місцях дякуємо за кожний ранок без ракет та літаків над головою. Адже не буває поганих націй, бувають погані люди. І саме їх нам зараз і треба виперти з наших територій, посилаючи в напрямку ракетного крейсера «Москва». Реквізити для підтримки наших хоробрих чуваків залишу в описі до ролика. Миру Україні! До речі, наступним рівнем виступає аналог теперішньої стоянки рашистського крейсера – морське дно. Тут каченя з мишеням, борсаючись у чарівному пузирі, мають пропливти через морські глибини, абсолютно безпорадно уникаючи всіляких тигрорибів, квакаючих молюсків та іншу фантазію розробників. В синглплеєрі Мікі Маус має на другорядних рівнях проходити через підводну печеру, а Дональд Дак ненадовго вибереться на поверхню, гуляючи атолами.
Скінчується цей третій світ, коли герої потрапляють на затонулий вітрильник і перемагають акулу, дизайн якої тупо віджали з русалоньки. Ну, добре, четвертий етап. Тут я просто промовчу, бо світ ілюзій нарешті починає працювати. І виявляється, що ці два лобури були не у відкритому морі, а у акваріумі. Випірнувши з нього, вони зменшилися до розмірів Вжика з Чіпа та Дейла. І тепер відбиватимуться своїми хустинками від олівця з лінійкою. О, ніфіга сє! До речі, скіл прокльону Алаказам теж змінився. Тепер воно працює як телепорт. Кілька зносних моментів тут є, враховуючи той факт, що Мікі Маус тут політає на пробці від совєтського полусладкого, а Дональд Дак побуває на сторінках книги, в якому вбити його намагатимуться Камінь з прізвиськом Двейна Джонсона та мальований вовк, чиє тіло складається із слова вовк. Я не жартую. Самі погляньте. Наостанок вони потрапляють чомусь у коробку з печивом, чиє нутро нагадує вологий сон руснявки за Макфлурі, а потім їх обох атакує знову ж Баба Яга. Ну добре, з Маргаритою Симонівною ми вже розібралися, а отже попадаємо на останній маршрут, який до болі нагадує атмосферу казки «Аліса в країні чудес». Розкидаючи карточних орків закляттям, ми стрибаємо новорічною ялинкою і нарешті потрапляємо за лаштунки місце перебування головного лиходія. До речі, саме тут Мікі Маус відчує на собі всі анальні кари за дзеркалля, а Дональд Дак, ну, принаймні його рівні теж доволі зносні. Добре, ми потрапляємо за лаштунки, нам підсирає Катерина Андреєва верхи на мітлі, і ми добираємося до правителя світу ілюзій, яким виявляється жирний підбуль Піт. Надававши Псяюсі попитися ганчіркою, ми робимо його переможцем шоу «Зважені та щасливі», і він, подякувавши нам, відправляє нас в реальний світ. Мікі Маус та Дональд Дак стають учасниками програми «Битва екстрасенсів» з Павлом Костіциним. Титри. Скажу відверто, годнота. Враховуючи той факт, що до її появи Sega відверто клепала ігрові плагіати якихось мультфільмів від Діснея, то саме світ ілюзій став грою, сюжет якої придумали самі розробники. На той час у відношенні Діснея все, що до неї було в японців на мазі, а тому й роялті від продажу ігор врешті-решт американці отримали. Далі гра потребує чималої командної роботи, чого теж зустрінеш на картриджах доволі рідкісно, а тут на взаємовиручці пов'язано абсолютно все. Для бажаючих ностальгувати за приємними часами, не пов'язаними з солковою гидотою, це чудовий спосіб під піцу, бьорн та приємне електронне мозло відчути себе вічно молодим. Гру строго рекомендую для проходження удвох. І бажаю всім точно такого ж миру та спокою в кожній оселі. Хай буде мир на цій землі. Побачимось!